Так, я только начал раскатываться, но дивиться, кто тут есть. Где ты? Почему? Дивиться, им небезопасно кататься, потому что я могу их сбить. Вони непонятно, куда катаются. Почему? Они себе рядышком вместе гуляют в одной стороне. Ну, потому ты что... Ты видишь, вот смотри, площадка женщина, большая, катайся. Да. Это сделали? Подивиться правила. Они правда. Просто гуляют. Вот площадка, пусть там туда и гуляют. Ну так давайте вместе. Как они просто гуляют. Вот смотри, он тоже хочет научиться. Ну да, ну він не дивиться, куди він їде. Він не дивиться, куди він їде. І він йому по правилах, почитайте правила, там йому не можна тут знаходитися. Все. Ну я просто прийду. В правилах там написано. Почитайте. Тому що він не на спеціальному інвентарі. Має бути спеціальний трюковий велосипед. Ну, значить, ви не можете тут бути. Так, трюкові. Трюкові. Ну, а чому це не трюкові? Ну, тим, що це велобіг, тому не можна на велобіг. Ідіть, прочитайте. Не можна, можна, там подивись, пішли, почитаємо. Пішли, пішли. Там написано спорт, інвентар, либо трюковий. Хлопчика, чого ти без сліда? Не друзі, дивіться. Обладнання скейт-парку призначено виключно для їзди на трюкових. Скейтбордах, роликах, самокатах та велосипедах типу BMX. Ну, трюковий, там написано, вот. Трюковий. Якщо навіть велик, то BMX. Трюковий. Або МТБ. Трюковий, трюковий, да. Це BMX? Це МТБ, да, трюковий. Ні, це не велик. А ну, я зробила. Да, це трюковий. Бо BMX. BMX, він маленький, а це BMX. А це для трюков МТБ, да. Це називається Mountain Bike. Ну, він спеціально заточений для трюків. Це то ж саме, що і BMX. Тільки вам немає. Так, тільки трохи більше. А вам є 18 все? З дозволу або під наглядом батьків. Де батьки? Ну, так. У мене є дозвіл. Де? Письмовий? Кажи. Ні. А де їх батьки? Де його шлем? Дивіться, це до них питання, правильно? Я до вас звертаюся. У мене є шолом. У мене є шолом, у мене є дозвіл батьків. Де дозвіл? А що ти мене чешеш? Ну я вам чешу, що тут написано трюкове. Читаємо далі. Правило так правило. Відвідувачі носить повністю за своє життя. Так. Зобов'язаний мати шолом. Вони самі дружні. Шолома нема. І що? З дозволу або і дивіться, перше. Перебування території скейт-парку означає сход відвідувачів з цими правилами. Що ти до мене захищаєш? Ні, мамочка. Ну сніміть. Ну це до нього проблеми, так? Знімай. От, знімай. Мама, я в ютубі. Дивись. Потім. Тобі нема 18 років. Ти тут один. Є дозвіл, мами. Покажи. Має бути. А чому я маю вам показувати? Ну, ви нас виганяєте і нам тут. Ну, ми вас виганяємо, бо тут в правилах так написано. І я вас виганяю, бо тут в правилах так написано. Ви не маєте права тут бути. У вас нема ну, батьки, у вас нема шолома. Звісно. У мене є шолом. Я до вас звертаюся. Ти іди катайся. Он таке діло знімати, то знімає. Ну да, знімаю. Давай, ребята, добрый вы день. Молодцы, занимайтесь конечно. Спортом. Я тоже сняла. И умеете находить. Если где-то появится, в общем, хорошо. Ну, я не против. Просто ми це кажемо не то, щоб проучити, а просто тому, що це небезпечно. Ми можемо їх збити, просто не замічу. Ну, що вони непонятно, де катаються, все. Вони не цілий день. Вони теж хочуть, вони сьогодні їм теж цікаво. Ну і що, маленькі горки? Вони не катаються весь день. Їх задовго все одно не хватить. 10 минут і їдуть далі. За 10 минут ви можете їх збити, звичайно, чи що? Ну що збити? Смотрите, ось високі горки. Ну що значить високі горки? Я можу кататися тут. Він хорошо робить, він виїжджає оттуда, це те ж саме, що зараз діти будуть грати, а я прийду на велик і буду кататися по горкам. Ну, так ти ж виходиш туди. Виходиш, де ти? Ти маєш право ходити в Україні, де ти не хочеш. Сиди на площадку. Ну так на горках. Ну так на горках. Ну, це те ж саме, що я зараз прийду на одеську площадку, бо на велосипеді кататися. Вот это, ну, как бы, не должно такого. Ну, вот на таких велобегах, я не вижу нічого такого. Ну, це не трюковий все равно. Ну, чесно, не вижу. Ну, це все равно не трюковий. Не трюковий скейтборд, ролики, самокат та велосипед. Соланька, будемо тебе трюковий покупати. І шолом. Так. Хотя точно сюда никто не выпрыгнет.
Так что, ребят, давайте уважать друг друга, ну по-честному. Я уважаю, я из-за того, что уважаю, я вам пришел сказать. Если так... Они съедут пару раз и не уедут. Все, вы себе гадаете. Просто давай, это небезопасно и все. Так, подписочники, всем привет. Я раскатався. І зараз я буду пробувати зробити класну лінію з майже всім парком, крім стрит-зони. Зараз я вам покажу. Зараз буду примірятись, декілька попиток. Так, поїхали. Зараз будемо робити цю лінію. Стой! Бра! Не зробив там табагато. Мене худо, якби то не хотів. Просто думав, що я спальню долечу, якось так. То я не зробив табагато. Стой! Давай! Така от лінія вийшлася, як я і казав. Якщо я зроблю, то ви мені поставите лайк. Було важко і я зроблю. Все, тому всі скидаємося по лайку і буде 40 лайків. Тоді новий відос через 2-3 дня. Може 4. Так, зараз ще деякі нові замутики пороблю, попробую і 4 годинки поїдемо в інше місце. Все, коротше, я пішов щось інше робити, давайте. Так, коротше, я пішов щось інше пробувати. Так, Нікіта мені запропонував зробити ось тут. Трансфер, так. Пропонував мені зробити тут барчик. Ну, влаштувати, ну, треба пробувати, бо я робив, якщо барив в квотерах, то нижче, не так ось. Це було легко. Так, ще лінія стріту. І все. Скоріше за все, це буде чисто як добавочка до попереднього... До начала відоса, де ми з Нікітою були. Це ми приїхали через 2 дня. Через день з Остапом. З самокатером теж приїхали. Ну, класний відок. Жарко трохи, ну. Так, зараз Міша буде робити смішний трюк. Не отбив бак? А ну покажи. Хорош. Миша, попробуй лучше с той стороны больше. Бо ты, Оня, ну покажи, бок. Дай посмотрю. Мы из Украины, добрый день. Собрали. Давай, давай.
Так ты шо? Ну, с третьей попыточки. Хорош. Чекай. Покажи руку. Нормально. Так, Миша буде робити там два барчика. Да, давай. Давай. Малый баран. Малый там не вышел. Блин, подожди. Ё-моё. Вот так мы катаемся, пацаны. Чина. Блин. Скажи. Пацан, можешь не кататься, я трюк хочу сделать. Девочка, ну не катайся тут. Другий раз я зміг бар закрутити, ідеально доїхав. Ну капець, Міша, не стидно? Він не може ногу сюди. Крути. Ну ти Вася, пі... Булочка с чесночком, имба.